вони хотіли. Вони получать свої конфетки. Подружиться з ними. Коротше, нам треба знайти для нього добить. Я і знаю. Жрачку. Він так, будь ласка. Та його славимо. Ой. Пойде. А. Так, наш живий. Ні. Он добрий, ладно. Інший. Ні, давай ту дамо, а це? Дамо. А це будеш? То. А де ви це все купляли? Блін, де ти це купляла? Це по мене що? Де? За границю. Де печенька? Де моя печенька? Ти що печеньку в нього вкрав? А дай! Я йому хотів його здати ще одну. Одної. Я думаю, що? Ладно. Це воно за нам. Ну коли ми будемо це їсти? Ехо, я хочу це. Вона не піде дощу щось. А я? Вони будуть їсти кудись. Надо розділити, алло. Не, розділю. Думаю, що я топатка. Ти знаєш, що це ваше? Що? Алло. Ну коли ми будемо це їсти? Топіння. Ще ми скажемо її пісню. Вже? Ура, у мене буде пісня. Так, кучаємо. Ліла, роботи, спасибо. Ні, за що. Ні, можна й тебе взяти? Моня. Ладно, вишенька родить. Чо? Куда? Попередять. Добре.